Цей тиждень для закарпатців розпочався інтенсивними опадами. Від великої води найбільше постраждала Ужгородщина. Це пан Михайло, житель вулиці Учительської, що в Ужгороді, показує нам свій двір. Там басейн такий, що там можна зараз любе плавання влаштовувати. А ось це двері, що ведуть у помешкання. Вода пробралась і сюди. Це ж то в хату, до третьої ступеньки. Вода вийшла з цього каналу і почала топити двори мешканців. Ось цей ярчик, коли великі дожді, цей ярчик розливається, і вся ця вулиця, вона мокра повністю, все у воді, і двір наш отак от туди затікає вода таким водоспадом. Воно все затікає. Жителі вулиці розповідають, їх топить щороку. Неодноразово звертались до місцевої влади, аби ті вирішили ситуацію з підтопленнями вулиці. Та марно. Цього разу і самі собі допомогти не змогли через відсутність електропостачання. Юристи радять постраждалим від негоди ужгородцям скаржитись до суду. Повідомити орган місцевого самоврядування про те, що відбулося в письмовій формі таке пошкодження, скласти відповідно список, що пройшла відповідно комісія, вона заактувала, що дійсно є пошкодження, зняти кіно, фото, відеозапис, після цього провести відповідно майну експертизу цього майна і відповідно також подавати до суду для відшкодування моральної і відповідно матеріальної шкоди з такого власника чи балансоутримувача дорожньої мережі в межах міста. Інтенсивні дощі накоїли лиха і на інших вулицях міста. Підтопило в Ужгороді і дороги. Радванка, гранітна вулиця. Пливемо! Вода добряче піднялася у річках краю. Річка Боржава підтопила трасу. А от Уж піднявся так, що в селі Невицьке пошкодило навісний міст. А вже з вівторка Ужгород почало засипати снігом. На пішоходів та водіїв чекав зимовий екстрим. Та ну як, де посипано, де не посипано. По-різному. Там нанизу поганенько трошки. А тут бути би нормально. Потихеньку йду. Комунальники взялися до роботи. Техніка готова, посипковий матеріал готовий, люди готові. З першим снігом працювало у нас в районі від 8 до 12 одиниць техніки, в залежності від насиченості опадів, кількості опадів. Повністю підготували всі підйоми, круги. Ну, ви як бачите, стан доріг в місті Ужгород задовільний. Відповідно, тротуари теж прочищають. Ну, в цілому ми готові. На 3,5 мільйона ми закупили солі. І відповідно, матеріал посипковий у вигляді піщано-гравійної суміші ми підкупили в районі до мільйона. Парк машин – це у нас максимальний 10 комплексних дорожних автомобілів КДМ і 5 тракторів. З них 4 тротуарні і один МТЗ такий, що по дорогам. Та не всі вулиці добре очищені. Чим далі від центру, тротуари все більш вкриті льодом. Відтак, і перші відвідувачі з'явились у травмпункті міста. Перші пацієнти з'явилися, ну не можу сказати, що так, масові такі звернення. Ну, за минулу добу ми мали 31 звернення, і з них такі, що зв'язаними з погодними умовами, було 7 чоловік. На вулиці підслизнулися на льоду. Зігнирочку, зігни, не бійся, не бійся. Де саме більше було? Тут. Ось тут? І тут два пальці було. А тут нічого? Ні, тут нічого. Марійкою оглядає лікар-травматолог. Дівчинка сильно пошкодила руку. Впала на слизькому тротуарі в Ужгороді. У відділення екстреної медичної допомоги приїхала прямо із місця нещасного випадку. Один хлопчик підскользнувся і проїхався. Я об нього спіткнулася, впала на нього. Якось на так на руку упала і все. Так слизько там у вас? Угу. Юрист Василь Попович розповідає, згідно з правилами благоустрою, утримання доріг умовно поділене на загальне та спеціальне. Кожна територія в місті має свого утримувача. Його завдання – забезпечити безпеку на території, а якщо ні – штраф. Вони зобов'язані утримувати цю прилеглу територію закріплену належним чином, проводити її зимове утримання, посипання протиожледними, протисніговими сумішами. Якщо вони цього не вчиняють, то в такому випадку настає адміністративна відповідальність і, відповідно, право накладати таку адміністративну відповідальність. А от, власне, якщо ви постраждали від дій таких недобросовісних утримувачів доріг чи то тротуарів, то теж маєте повне право притягнути їх до відповідальності.
Якщо, не дай то Боже, склалася дорожньо-транспортна пригода і є результат належного утримання дорожнього покриття, в такому випадку водій перше викликає в будь-якому випадку поліцію, номер 102. Поліція приходить, складає протокол з 124, хто винен в ДТП, і робить в військовому порядку акт огляду дорожньої мережі, тобто тої частини ділянки, де було пошкодження, фіксує відповідно пору, добу, годину, час, прив'язку обов'язково до адреси певної території, що можна було ідентифікувати, визначає спеціальними замірами протяженість чи то гололедиці, чи то снігу, його довжину, ширину, прошарку, так, складає піднак, робить фотографування, де мають поставити праву підпис, і я би це рекомендував як особі, яка вчинила ДТП, так і від безпосередньо особи, яка є винуватцем, і відповідно представники того підприємства, які допустили відповідно належне утримання. Згодом постраждалий має дізнатися, хто ж утримує цю ділянку дороги, бере довідку в СТО про пошкодження транспорту і готує позов до суду. Має право на відшкодування як моральної шкоди, так і майнової. Схожий алгоритм дій і для пішоходів. Упав, викликав поліцію, зафіксував подію. Знову ж таки, людина ще звертає з запитом до міської ради, хто є балансоутримувачем, який провів належне утримання. Третє – це звернення до найближчого медичного закладу, тому що ми знаємо, що можна до приватного закладу, і до державного чи комунального бере довідку про те, що дійсно такі-то є ушкодження. Варто не забути зберегти і всі медичні рецепти, що виписували медики. І з повним пакетом документів знову можна йти в суд. Все ж варто сподіватися, що комунальники вправно виконуватимуть свою роботу, а погода більше не застане з неприємними сюрпризами жителів краю зненацька.